Мода на вишиванки набирає ще більшої популярності. Цього разу нову колекцію рівненської майстрині Зої Романової демонстрували журналісти. Вперше модну подію у Рівному відвідали львівські дизайнери. Кажуть, організація показу вражає масштабами. Сподіваються, що їх колекції глядачі вподобають. Я працювала з колекціями такими на покази, зараз більш повсякденним притапортовим одягом. Я далі продовжую працювати з конструюванням, тобто це притапорте на даний сезон в контрастних цікавих кольорах для щоденного вжитку. Діловий україно-європейський стиль завжди залишається на висоті. Його вперше демонструють відомі медіа-обличчя Рівного. Цьогоріч подія набула ще й міжнародного значення, адже свою аристократичну колекцію ділового одягу представила дизайнерка Гражина Сакалаускіяне з Литви. Нині вона сподівається на продовження ділових стосунків. Наш девіз інстинкт бути жінкою. Я хочу, щоб жінка була уверена в собі, і ми відражаємо в одежі. А ось як одягнути маленьку принцесу показала рівненська майстриня Тетяна Блашкова. На подіум вона випустила півтора десятка красунь у капелюшках. Впевнена, це писк сезону. Капелюшки можуть взагалі бути окремим аксесуаром до будь-якого платтячка. Я думаю, що до вечірніх суконь це надзвичайно гарно, надзвичайно популярно. Вичитала в інтернеті, що це великі квіти і капелюшки – це наймодніша тенденція цього року, тому вирішила зробити капелюшки. Дизайнери та представники торгових марок переконані, усе, що нині було на подіумі, можна сміливо одягати. Міні і максі, епатаж і класика. Головне – залишатись індивідуальним і деколи експериментувати. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.